24 доби між життям та смертю. Саме стільки часу на лікуванні у Шепетівській райлікарні перебуває пацієнт з COVID-19. Чоловік став одним із перших у цьому районі, у якого виявили коронавірусну хворобу. До медустанови потрапив у вкрай важкому стані. Саме тому не підлягав транспортуванню до інфекційної лікарні Хмельницького. За увесь цей час лікарі вперше оцінюють його стан як стабільно важкий, але вже не критичний. Він перебуває в відділенні анестезіології та інтенсивної терапії. Стан хворого оцінюється як стабільно важкий. Протягом останніх декількох днів є незначна позитивна динаміка в його стані.